Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин понеділка, 11 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Хмельницькому відновили роботу поодинокі заклади громадського харчування на майданчиках «Просто неба». А на Хмельницькому речовому ринку продавці готуються до відкриття. Вони влаштували санітарний день. Нагадаю, від завтра, 12 травня, в Хмельницькому в рамках послаблення карантину, зокрема, мають офіційно відновити роботу кафе, ресторани та магазини промислових товарів. Про це Суспільному повідомила прес-секретарка міського голови Ольга Саліпа з посиланням на рішення місцевої комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Хмельничанка Надія разом з чоловіком та донькою сьогодні пішки прийшли з мікрорайону Дубове в середмісті. Від початку карантину мама з дівчинкою перебували вдома. З березня місяця, від початку карантину, це вже у нас другий місяць. В першу чергу хотілося вийти на вулицю в якомусь літньому кафе випити кави. За столиками літніх кафе, які сьогодні відчинилися, можна сидіти лише вдвох. Тому каву доводиться замовити в кав'ярні, яка працює на винос. У літніх кафе за столиками не більше двох відвідувачів. У дверях – засоби для дезінфекції, офіціанти в одноразових гумових рукавичках та масках. На Хмельницькому речовому ринку також готуються до завтрашнього відкриття. Продавці возять та носять товари, на окремих ядках викладають крам, працівники дезінфікують долівки біля торгових місць. Чи законна робота речових ринків відзавтра, ми запитали заступника голови облдержадміністрації Романа Примуша. В новій редакції постанова Кабінету міністрів 211, вона фактично передбачає ряд обмежень, які залишаються в нас діяти. В той же час, що стосується роботи непродовольчих ринків, то прямої заборони там немає, зазначено в постанові. Тому фактично з 12 числа непродовольчі ринки можуть працювати за умови дотримання тих вимог, які сьогодні встановлені головним санітарним лікарем. Продавчиня Надія сьогодні перевіряла своє робоче місце перед завтрашнім виходом на роботу. Каже, давно готова повернутися на роботу. Так, я готова вийти завтра на роботу. Вже відсиділи 2 місяці, можна і виходити. Директор дав указання мити, все, помити контейнера, будемо в масках, будемо в рукавицях. Виходити на роботу чи ні, мають вирішувати самі підприємці, розповідає Олександр Сніховський, виконавчий директор громадської організації Асоціація Хмельницьких ринків. З його слів, підприємці хочуть відновити торгівлю, бо за 2 місяці простою багатьох закінчилися гроші. Розраховувати, що на завтра дуже багато вийде, я б не став. Чому? По-перше, у нас такого офіційного нема такого, знаєте, всі ще чекають. Бо всі бояться, знаєте, ситуації підром Черкас, бо начебто дозволили, а потім почали шашки ганяти. 12-13-го воно все устаканиться, люди побачать, як воно, що. І, я думаю, почне більш-менш вже в колію входити, десь ближче до п'ятниці. Але наша задача – підготувати території, ринки до роботи, створити ті умови, які мають бути. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, згідно з рішенням комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, в Хмельницькому відзавтра мають офіційно відкритися перукарні, салони краси, стоматологічні клініки, нотаріальні та адвокатські контори. Запрацюють автомийки, веломагазини, а також невеликі крамниці з непродовольчими товарами. Кав'ярні готуватимуть каву з собою, а ресторани та кафе частуватимуть клієнтів на літніх майданчиках. При цьому в громадських місцях люди муситимуть носити маски, триматися дистанції і мати з собою документи. 178 лабораторно підтверджених випадків COVID-19 зареєстровані на 10-ту годину ранку сьогодні в Хмельницькій області, в тому числі у 18 дітей та у 18 медичних працівників. Всього за 2 доби в області 8 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Серед усіх зареєстрованих випадків COVID-19 в області 53 людини одужали, 7 померли. 500 хмельничан користуються послугами соціального таксі. Це дорослі і діти з інвалідністю, які пересуваються на інвалідних візках. Скористатися такою послугою кожен із них може не більше 4 разів на тиждень та за нагальної потреби. Під час карантину приводів вибиратися з домівки у людей на візках поменшало, тож багато з них і зовсім не бувають на вулиці. Як одна із героїнь нашого сюжету – молода жінка, яка зазнала травми хребта і відтоді не встає на ноги. Подробиці далі. У Хмельницькій 5-поверхівці без ліфта мешкає з родиною Валентина Меденцева. За місяць виповниться 5 років, як жінка зазнала травми хребта та перебуває в інвалідному візку. Відтоді, каже, на вулиці буває вкрай рідко. Самостійно спуститися сходами з 2-го поверху жінка не може. Скільки б не було, навіть якби було їх 2,
я би їх сама не з'їхала. Навіть якби я і виїхала на вулицю, поїздити там, в принципі, немає де. Везде бордюра якась, сходинки. У Валентини двоє неповнолітніх дітей та чоловік, який має працювати за двох. Чоловік, якщо кудись потрібно, він не зносить. Ну, не прогулятися я його не прошу, бо це теж важко йому. Спину зірвав вже давно, щоб носити мене туди-назад прогулятися. Коли Валентині треба в невідкладних справах, вона користується послугами соціального таксі. Про нього, каже, дізналася з громадської організації «Світ без бар'єрів». Коли мені дуже треба, там в поліклініку, чи в соцзахист, чи на вокзал деколи, викликаю соціальне таксі, і я їм дуже вдячна, приїжджають вчасно. Таксист знімає мене з другого поверху, доставляє мене куди потрібно і потім забирає, якщо потрібно. Тобто раз в півроку. Алла Благодир викликала соціальне таксі для поїздки в медичний заклад за попередньою домовленістю з медпрацівником. Такою послугою, каже, як і решта 500 людей з інвалідністю, які пересуваються на візках, можуть скористатися 4 рази в тиждень. Жінка, яка працює вчителькою в одній з хмельницьких шкіл, додає, до карантину двічі на тиждень діставалася роботи саме соціальним таксі. На якусь певну годину я замовляю, і машина завжди є. Сьогодні Алі Благодир допомагає її син. Коли його немає, дістатися з під'їзду до машини жінці допомагає водій соціального таксі. Пунктуально в цей час. Тому, в принципі, і тут є зручність, і людяність персоналу, який працює там. Деяких людей треба так і робити, вивозити самі, вони самі не можуть. Один із водіїв соціального таксі Віктор Сергун каже, допомагати своїм пасажирам подолати сходи і бордюри на шляху до таксі – їхній обов'язок. На час карантину поїздок стало, каже, втричі менше. До карантину то кожен день їздили по 6-7 заказів було на 3 машини, а зараз менше карантину. В основному в лікарні, діти на навчання, на якісь процедури, на реабілітацію. Послугами соціального таксі користуються дорослі і діти з інвалідністю, які пересуваються в візках. Автівки обладнані гідравлічними підйомниками. Одна така машина коштує близько 20 тисяч американських доларів, розповідає керівник соціального таксі отець Роман з благодійного фонду «Карітас». Спільно із волонтерським лідерським рухом, які збирали власне кошти і придбали ці автомобілі, щоб надавати цю послугу соціальне таксі. Для людей, які користуються цією послугою соціальне таксі, вона є повністю безкоштовна. За словами начальника управління праці та соцзахисту населення Хмельницької міської ради Слов'яна Воронецького, навчання і зарплатню водіям, а також ремонт 5 машин із гідравлічними підйомниками та пальне для них беруть з міського бюджету. По 2019 році таких перевезень було 5760, кошторис сьогодні 780 тисяч. І на 2020 рік ми теж сьогодні виділили кошти, десь 980 тисяч, тому цю послугу ми надавали, надаємо і будемо надавати. З його слів, ініціатива створити Хмельницькому безкоштовну послугу з довезення людей з інвалідністю належить громадській організації «Світ без бар'єрів». Її представники 4 роки тому звернулися в міську раду з пропозицією. Підключилися під цю ідею і волонтери, ну і благодійний фонд «Карітас» і управління праці соціального захисту. Отець Роман з фонду «Карітас» каже, взялися за таку справу, бо й до них періодично зверталися люди. Було звернення від людей, тих потребуючих, яким важко було пересуватися у громадському транспорті. Так? І ми бачили власне ту потребу, що є дуже багато таких людей, які би могли користатися з цієї послуги. Коло користувачів послуги соціального таксі планують розширити, каже Слов'ян Воронецький. Виконком вже пройшло таке рішення, виносимо рішення на сесію і розширюємо категорії. Категорії, які розширюють, це інваліди, і інваліди, діти-інваліди першої групи з загальним захворюванням. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Багатодітна мати Ганна Крученко у свої 94 роки займається волонтерством та бавить праправнучку. Як вітали хмельничанку з Днем матері, бачила Анастасія Збродова. Подробиці в сюжеті. Ганні Крученко 94 роки. Вона мати 4 доньок. Найстарший 73, найменший 60. Також має 6 онуків, 3 правнуків та праправнучку. Привітати з Днем матері зібрались усі діти, розповідає Ганна Крученко, та каже, приходять не лише на свята. О, часто в нас збирається, почти кожну неділю. І так дуже мене люблять діти. Я діток своїх
винінчила. Найменше Тетяна Ісламова. Вона має двох дітей і онуку. Та каже, поки є мати, сама ще дитина. Мама – це наша берегиня роду, вона є наша порадниця. Важкі часи – підтримка і ніжність. Ми виховані в такі, вроді би, і папа був такий суворий, а мама своєю ласкою, ніжністю це все якось трохи захищала. Хоч мені 60 років, я ще дитина, тому що в мене є мама. 70 років Валентині Бойко. Жінка розповідає, має двох синів, які вже привітали її з ним матері. Я сама мама, мені приємно, коли мене вже поздоровили хлопці. Хай там таких дуже подарунків не було, там багато, але букет квітів – це для мене приємно. Ну і завжди ми маму нашу вітали. Надії Соловйові 65, у неї донька та онука. Жінка каже, постійно телефонує до мами за підтримкою чи порадою. Сім'я – це найдорожче для нас. Любимо, дзвонимо постійно, радуємося, що вона жива. І бажаємо її, щоб подовше жила і щоб була з нами подовше. Ми, що мама є, то ми діти ще, хоч і нам вже також немало років. Вона нас дуже підтримує постійно, що б там не сталося. Ганна Крученко з доньками волонтерки. Вони передають їжу та речі на схід України. Прийшла дочка та й каже, як ти скажеш, мамо, чи ти можеш що дати чи ні? Для... Бо каже, он, треба допомогти, а я кого чого не можу. Дочка готовить, все забирає, а я теж готую їм, благословляю, і носки шерстяні їм, і майки, і що, чим вони нуждаються, то я висилаю. Зараз непростий час і карантин, але війна продовжується, і ми повинні за це пам'ятати, і повинні так само допомагати воїнам. Неділю назад ми 23 посилки зібрали і маски від села. Я особисто 250 масок і харчування. Найстарша донька Ліна Благовісна, їй 73 роки. Жінка каже, готує смаколики та передає на схід. Пригадує, як телефонував військовий. Ліна Іванівна, я ще такої кров'янки не їв, таких пирожків не їв. Я кажу, і ще хоче собака подякувати. А я, значить, варю, у мене жек такий дуже прискіпливий, то я, значить, купляю там обрізки куриці, перловка, варю, а потім ділю на пакети. А тут Валентина здає, я кажу, о, я тільки зварила, візьми собакам туди. Ну, написала, для собак, щоб ніхто не перепутав. От. То він каже, і собака ще хоче подякувати, і собака гавкнув. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Ти ночей не доспала. На цьому наш випуск завершено. Вдалого всім тижня. До побачення.